Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про перспективи розвитку грибної галузі в Україні. Говоримо із Павлом Гвозденком, першим заступником голови Державного агентства рибного господарства України. Пане Павле, вітаю вас у нашій студії. Чому, власне, проблеми в тому, що нинішня рибінспекція не працює, і в перспективі, що ми можемо отримати взамін? Насправді, проблем дуже багато. Тобто, ми аналізували, думали, можливо, нам допоможе, скажімо, змінити ситуацію точкові, якісь там зміни. От, на жаль, ми зрозуміли, що це не вдасться нам. Тому було прийнято рішення про повну перезагрузку. Чому насправді необхідно міняти рибінспекцію, цю діючу стару? Тому що, по-перше, є недовіра в суспільстві, образ рибінспектора теперішнього, він, на жаль, такий не є позитивний, тобто це корумповані люди в більшості своїй, от, і вони працюють неефективно, вони зловживають службовим становищем. От, навіть якщо приходять достатньо нормальні, патріотично налаштовані люди, вони все одно з часом або звільняються через те, що рівень заробітної плати надзвичайно маленький. Ну, для прикладу, інспектор отримує зарплату в розмірі 1500 гривень. Самі розумієте, що, на жаль, але прожити за таку зарплату досить тяжко. Пане Павле, дивіться, наскільки я розумію, проект передбачає, що на воді відтепер з'явиться водний патруль. Чим він, рибний патруль. Чим він буде відрізнятися від того, рибний патруль, власне, міняється тільки назва, чи міняються і самі механізми? От чому полягає суть? Що собою буде передбачати цей рибний патруль? Дивіться, насправді змінити назву, ну, воно нічого не поміняє. Так? Можна по-різному назвати бренд, але якщо немає достойної, правильної команди, то, на жаль, результату не буде. В нашому випадку ми плануємо взагалі повністю змінити підходи. Тобто плануємо набрати абсолютно нових людей на основі відкритих конкурсів, максимально прозорих, щоб не допустити заходу тих, скажімо, корумпованих людей, які працюють на сьогодні. Тобто ті особи, які вже донині знаходилися, працювали у рибінспекції, вони вже не зможуть потрапити у рибний патруль, у нову структуру, по суті? Насправді, ми даємо змогу всім пройти цей конкурс. Єдине, що я наголосив, що цей конкурс буде максимально прозорий, і якщо вони були, ці працівники, десь раніше помічені в якихось корупційних діяннях, зловживаннях службовим становищем, звичайно ж, вони не матимуть змоги пройти. Тому що які, власне, головні вимоги до претендентів, от стосовно віку, наприклад, досвіду, певного навчання, певної навчальної бази, от які головні вимоги? Що стосовно взагалі в цілому, ми надихалися з прикладу створення поліції. От, як ми знаємо, він достатньо ефективний. І також ми плануємо запозичити їхній досвід. Зараз дуже активно працюємо з їхніми спеціалістами. Вони нам надають максимум інформації корисної для нас. Що стосовно вікового цензу, це ми плануємо обмежитися, є такі бачення, обмежитися віком в 50 років, але буде відповідно і проходити фіз, ну, тобто фізпідготовка, яка має показати, що, наприклад, якщо людина в стані в 50 років там пробігти 100 метрів за той час, який пробіжить там людина в 25 років, то відповідно чому би ні, чи так само підтягнутися. Тобто має бути ще й спортивна підготовка. Однозначно. А стосовно навчання? Стосовно навчання, значить, навчання, ми зараз розробляємо активну програму навчання. Також частину матеріалів ми беремо від органів МВС. Вони нам надають, от, тому що багато спільних, в принципі, питань. Так, також, як можна відмітити, це і володіння зброєю, і там законодавство спільне є в деяких питаннях. І, відповідно, там це все пересікається. Тому, в принципі, нам це підходить. А от стосовно спеціальної освіти, там, вищої освіти, не потрібно для того, щоб стати одним? На сьогоднішній день вимога щодо вищої освіти, вона є, і, на жаль, ну, ми не можемо від цього відійти. Тобто, в принципі, це має бути якась спеціальна освіта, чи просто вища освіта? В принципі, ми не плануємо прив'язуватися до якоїсь спеціальної освіти. Тобто, це має бути просто вища освіта,
І відповідно, якщо людина в змозі пройти всі тестування, якщо вона в змозі пройти здати фізичну підготовку, якщо вона ці всі етапи пройде, то чому б і ні? Наскільки я розумію, що ця особа має управляти водним транспортом, чи не обов'язково? Це буде якби додатковою перевагою, але ми в процесі все одно всіх будемо навчати управляти водним транспортом. Умова добре плавати людина також повинна? Обов'язково. Здавати плавання також всі будуть. А яку кількість людей ви передбачаєте набрати до лав рибного патруля? Так, щоб було зрозуміло, на сьогоднішній день в нас в органах рибоохорони працює порядка 1700 чоловік. Основна маса з них – це адміністративно-управлінський персонал. Рибінспекторів на сьогоднішній день порядка по штату близько 800. Фізично десь 500 з копійками, десь ближче до 600. От, плануємо кількість рибінспекторів залишити на рівні там 750-800 чоловік. Адміністративно-управлінський персонал максимально скоротити. За рахунок цього скорочення, відповідно, ці кошти направити на оплату праці наших нових. А наскільки ви плануєте збільшити заробітні плати? В нашій ідеї ми плануємо як мінімум збільшити зарплату до 4,5 тисяч, в ідеалі до 6, в залежності від того, наскільки ми зможемо віднайти ці кошти всередині, тому що тільки за рахунок оптимізації чисельності ми зможемо зараз це зробити. Дивіться, поліція, власне, цей проект розпочинався зі столиці і зараз розповсюджується по багатьом великим містам і не тільки великим містам. А от патрульний проект, що стосується рибного контролю, це, власне, пілотний проект, він також починається із Києва. В яких регіонах будуть представлені нові представники? Насправді, дійсно, якось так взялася така хороша практика, що все починається з столиці. Ми також не будемо від цієї хорошої практики відходити. Тим більше, що в нас тут розташовані також велике Київське водосховище. І також будемо починати пілотний проект саме з Києва, Київської області. Тому найближчим часом, я думаю, буде оголошений конкурс уже саме по Києву, Київській області, і також нам, в принципі, Кабмін погодив виділення коштів на цей проект. І буде... Коли ви плануєте його запустити, і коли ми вже побачимо перші комісії, які будуть, власне, відбирати претендентів? Наразі нам повідомили, що документи знаходяться на підписі у прем'єр-міністра. Я думаю, ми очікуємо, що це, можливо, навіть зараз в ці хвилини відбудеться. Тільки підписуються документи, автоматично у нас вже все повністю, всі процедурно все підготовлено, і зразу ж оголошується конкурс, оголошується процес ліквідації старої рибоохорони по всій Україні. А саме набір і підготовку, і саме навчання ми будемо, звичайно, здійснювати поетапно, тому що за один раз зібрати 800 людей – це досить такі... Як, власне, боротися із корупційною складовою, якщо навіть і підняти рівень зарплат, чи достатньо цього, що нові працівники відмовляться від хабара? Насправді, дивіться, насправді проблема дійсно комплексна. Там впливали на зловживання не тільки низькі зарплати, але іще також катастрофічний низький рівень матеріально-технічного забезпечення. Також відсутність паливомастильних матеріалів. Якщо, щоб було розуміння, на день точніше, на місяць виділялася така кількість паливомастильних матеріалів, яких, в принципі, при нормальній роботі мало би хватити всього лише на день. Тому ми можемо розуміти, яка була ефективність цієї роботи. На сьогоднішній день ми будемо повністю оновлювати матеріально-технічну базу, ми будемо йти в ногу із теперішніми реаліями, із технічними новинками. Тобто ми плануємо застосовувати дрони, які будуть патрулювати, в принципі, водойми, будуть виявляти якісь там порушення. От. А що це таке, поясніть глядачам? Це безпілотні апарати, які мають в собі камеру, вони літають над певним участком, проводять відеозйомку. В цей час інспектор на планшеті... Знаходиться десь у приміщенні? Або в приміщенні, або він, наприклад, на планшеті це може бачити в режимі онлайн. Він бачить, що в тому чи іншому місці якісь там, скажімо, є підозрілі дії там, тих чи інших осіб.
він автоматично вже точково виїжджає в той чи інший квадрат. Тобто він не тратить пальне на те, щоб ну, там, переміщатися хаотично по водоймах і насправді вишукувати тих браконьєрів. А от, власне, нові сучасні рибні інспектори, які мають з'явитися найближчим часом в Україні, вони більше мають контролювати любителів рибалок чи все ж таки промислових ловців риби? Насправді це буде не контроль за кимось конкретно. В першу чергу, звичайно ж, потрібно перемогти браконьєрство. Тобто браконьєрство – це порушення, так? Тобто, якщо, наприклад, промисловики, ми з ними маємо якусь там проблему в плані того, що вони не завжди показують той об'єм риби, який вони насправді виловлюють, тобто це також буде новим рибним патрулем, це буде контролюватися більш ефективно. Тобто скільки ти взяв, які в тебе квоти, стільки ти маєш виловити. Ні більше, ні менше. Ну, менше можливо, звичайно, але вони мають бути стимульовані. А от, власне, оце квотування буде переглянуто у процесі реформування рибної галузі? Адже на сьогодні рівень риби, яка знаходиться в українських водоймищах, значно скоротився. Дивіться, дійсно, тут є певна проблема стосовно, якщо говорити про кількість риби, яка є в водоймах, ну, є водойми, в яких риби менше, є навпаки водойми, в яких її стало більше. Ну, в принципі, про кількість риби ми можемо розуміти із дослідів наукових установ, які вони проводять і дійсно бачать, що там в тому чи іншому водоймищі або збільшилась кількість риби, або зменшилась. І відповідно від результатів цих досліджень вони подають нам ліміти на вилов риби на цілий рік. Тобто ми розуміємо... Ці ліміти для всіх регіонів є сталими, однаковими чи для... Кожна водойма окремо обстежується. Тобто після обстеження видаються ліміти, на основі цих лімітів ми вже робимо розподіл. Раніше був розподіл на квоти. На сьогоднішній день ми плануємо відійти від такого розподілу. Чому? Тому що, по-перше, були певні також зловживання, щорічно ці квоти розподілялися, процедура насправді була також ну, непрозорою, м'яко кажучи. От, були ці зловживання, ми хочемо від цього відійти. По-перше, розподіл на рік, ми вважаємо, що він надто маленький, тому що, в принципі, це не стимулює, скажімо, підприємця інвестувати в такі види діяльності. Він розуміє, сьогодні він отримав ці квоти, на слідуючий рік не зрозуміло. Буде там працювати хтось, хто йому їх там допоміг взяти, або не буде, і тут така ситуація. На сьогоднішній день ми плануємо зробити виділення часток. Частка буде закріплюватись на 5 років. Відповідно, це дасть можливість вже інвестувати в... Якщо порівнювати з квотуванням, то квотування визначалося щороку. Якщо порівнювати, так, квотування визначалося щороку, зараз ми будемо виділяти частки на 5 років. Які на сьогодні ще залишаються проблеми у підприємств, які займаються виловом риби? На сьогодні, якщо я не помиляюся, це 32 державних підприємства? Що стосовно, якщо говорити про державні підприємства, їх є достатньо багато, так, їх дійсно там порядка 36. Є деякі підприємства, в принципі, в стані ліквідації, деякі підприємства, основна маса, в принципі, які приносять величезні збитки державі, тому що там іде неефективна робота. От, відповідно, частина керівників цих підприємств була звільнена, частина зараз ще розглядається питання також їхнього звільнення. Постійно проходять аудити, ми виявляємо ну, величезну кількість порушень, страшні зловживання, таке враження, що люди працюють на своїх особистих підприємствах і ну, навіть не допускають наших аудиторів. Пане Павле, це насамперед залежить від керівника, який управляє цим підприємством, від його непрофесіоналізму? Ну, звичайно, в першу чергу це залежить від керівника. І, ті підприємства, що є збитковими, наскільки їх реально сьогодні відродити, щоб їх робота стала ефективною? Чи їх потрібно закрити, об'єднати? Я вам розкажу нашу позицію. В принципі, позиція міністерства аналогічна. Все-таки найбільш ефективним власником, на жаль, але держава не була таким. Тобто найбільш ефективним власником все-таки є приватна особа, яка
розуміє, що це її підприємство, вона максимально вболіває за це підприємство і дійсно все робить для того, щоб підприємство розвивалося. Тобто розмова, власне, йде про приватизацію тих чи інших підприємств, які на сьогодні є збитковими. Абсолютно вірно. Тут потрібно подумати над тим, щоб йти до приватизації. Наші завдання зараз віднайти максимально професійних директорів, які би змогли підготувати ці підприємства до приватизації, звичайно, підняти їхній рівень, тому що чим краще підприємство, чим воно краще оснащене, чим воно ефективніше працює, тим відповідно дорожче можна буде його відповідно приватизувати. Яким чином ви збираєтеся підшуковувати відповідні кадри? Адже і так уже тривають кадрові конкурси, ви більшість із них очолюєте. Настільки мені відомо, такі на сьогодні виникають проблеми. Адже, якщо я не помиляюсь, із 9 вакансій закрито тільки 2 на сьогодні. Так, я вам розкажу. Значить, насправді вчора буквально була в нас засідала кадрова комісія. І, чесно кажучи, якість тих спеціалістів, які приходять до нас на ці конкурси, вона бажає кращого. Тобто ми насправді тратимо свій час, тратимо його неефективно. Немає просто з кого вибирати. От такі реалії. Не знаю, може, користуючись нагодою, запрошу людей, хто бачить нашу програму, все-таки долучайтеся, є можливість дійсно себе проявити, тому що на підприємстві, де все добре, дуже тяжко щось покращити. А в нас підприємства дійсно, які в такому непростому стані, але точно є можливості в тому, щоб їх підняти, відродити і вивести на більш високий рівень. А зараз поговорять про реформування і, зокрема, дерегуляцію. От, власне, для рибного бізнесу були спрощені умови ведення рибного господарства? Що стосовно до рибного бізнесу, дійсно, там, коли тільки ми прийшли на ці посади, там було для того, щоб зайнятися рибальством, потрібно було отримати 5 дозвільних документів. На сьогоднішній день ми максимально спростили цю процедуру, провели дерегуляцію. На сьогоднішній день це тільки один документ, який дозволяє, в принципі, вже рибалити. Ну, а, власне, рибалкам-любителям лякають тим, що, аби перебалити, постояти з вудочкою, доведеться незабаром уже платити. Цікаве питання, це такий ще резонанс, він трошки є, так, тому що максимальний пік був, це буквально там в минулому місяці. Так, насправді це питання було на багатьох телеканалах, в інтернеті. Я вам скажу так, європейська практика показує, що в них, в принципі, наскільки я знаю, ніде немає безкоштовного рибальства. Питання в тому, що вони, напевно, більш готові, в них рівень забезпечення набагато більший. Так? Відповідно, в них також у всіх питаннях свій підхід. Тобто, хочеш виловлювати один вид риби, ти платиш там таку суму. Хочеш виловлювати інший вид риби, якої менше, ти платиш більше. Ти можеш купити там цей білет, який дозволяє тобі виловлювати, чи талон. Можеш купити на тиждень, можеш купити на місяць, можеш хоч на рік. От. В нас поки що ми до цього не готові. Я думаю, що з часом ми, звичайно, до цього колись прийдемо. Коли це буде? Через 3 роки, через 5, через 10, час покаже, поки що не готові. В нас надто багато браконьєрів, надто мало риби в водоймах, щоб це зараз запроваджувати. Ну і, власне, на перспективу Держрибводне господарство планує поділити водойми ще на зони. Угу. На промислові, любительські і спортивні. Зони, що будуть стосуватися саме вилову риби? Так і є. Насправді, на сьогоднішній день ці зони вже визначені, багато зон визначених. В першу чергу це був пілотний проєкт по Києву, Київській області. Зараз якраз проводяться обговорення саме на цьому тижні. Це найбільш активна стадія, я би так сказав. Чим вони будуть відрізнятися, ці зони? І яким чином можна буде їх відрізнити? Я вам розкажу. Значить, по-перше, інформацію щодо цих зон можна завжди отримати на нашому офіційному сайті Держрибагентства. От, як це буде виглядати вживу, так? Угу. Тобто, є певна водойма якась, на ній визначені зони, де можна ловити рибу тільки або, скажімо, рибалкам-любителям, або спортсменам, чи разом їм. От. Але там не можна рибалити ні в якому разі промисловикам.
Тому як тільки, скажімо, наші любителі виявляють там якісь поставлені незрозумілі сітки, вони чітко розуміють, що це поставили браконьєри. Або ж, якщо не браконьєри, а промисловики, все одно це є порушення. Будуть певні якісь пізнавальні знаки встановлені на воді, яким чином? Значить, що стосовно знаків, поки що таких знаків ще не встановлено. Я думаю, що це, ну, були різні пропозиції насправді, були пропозиції встановлювати знаки, були пропозиції саме від, ну, від найбільш активних учасників, від громадськості, які там певних об'єднань рибалок, які кажуть, ми можемо це зробити за власний кошт. В принципі, ми їм цього і не забороняємо робити. Але зараз просто визначені зони, тобто чітко від такого місця до такого і, скажімо, від берега до така-то відстань стільки-то метрів. Тобто це... Якщо зайшов на чужу територію, що передбачено? Якщо зайшов на чужу територію, відповідно, необхідно зразу же викликати рибінспекторів, які приїдуть і оформлять протоколи порушення. І я думаю, що надалі не захочеться тим, хто зловживає, ставити ще сітки в тих місцях, де все-таки визначена зона для любительського лову. Зрозуміло, дякую за розмову. Павло Гвозденко, перший заступник голови Державного агентства рибного господарства України, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі. Дякую.